що 4 українським морякам, що перебувають у російському полоні, висунули остаточні звинувачення. 6 їх оголосять до вівторка. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив адвокат Микола Полозов. Загалом звинувачення в остаточній редакції висунули вже 18 морякам. Нагадаю, екіпажі 3 українських суден російські силовики захопили торік у листопаді поблизу Керченської протоки. Моряків заарештували за звинуваченням у начебто незаконному перетині кордону. Захоплені українці заявили слідству, що вони військово полонені, але їх такими не визнали.